Розплідник з персиками, як і обіцяла, обзор по сортах. На полі вони майже нічим не відрізняються, тому додаю фото. Є в наявності такі сорти, як річмей, ранній сорт, кінець червня, початок липня. Не дуже крупні плоди, до 130 грамів. Early Red Heaven, дозрівання середина липня, плоди крупні, до 250 грамів. Сан Крест дозріває в середині серпня, сильно рослі дерева, плоди до 200 грамів. Роял Лі пізній, в кінці серпня, плоди до 200 грамів, опушеність майже відсутня. Роял Джим також пізній, крупноплодний, дуже гарний на вигляд, дозріває в 20-х числах вересня. Нектарин Фантазія дуже високоврожайний, до 40 кілограмів з дерева та плоди до 200 грамів. Інжирний персик УФО 5 раннього терміну дозрівання, маса плоду до 150 грамів. УФО 4 також інжирний персик, також ранній, це кінець липня, початок серпня. Має плід трохи менший, масою до 130 грамів. Та Флемінг Ф'юрі 24, високоврожайний та дуже крупноплідний, до 400 грамів плоди. Пізній сорт, це перша декада вересня. От такі ми сорти маємо в наявності.